Не лише Великобританія хоче використати заморожені російські активи, щоб допомогти у відбудові України. Країни Балтії та Польща також вважають, що ЄС повинен конфіскувати кошти. Там більше кожен день війни, кожна російська масована ракетна атака – це не тільки людські жертви, це мільйони гривень збитків нашій державі. І докладніше про відбудову і про фінанси на це буду говорити з Василем Сегіним, виконавчим директором громадської організації «Мережа захисту національних інтересів» АНТС. Я вас вітаю, пане Василю. Слава Україні! Доброго дня! Героям слава! Отже, 650-700 мільярдів на початок року, називають таку суму збитків від руйнувань в результаті війни Росії проти України. За таких масштабів втрат, от з чого починати першочергово потрібну відбудову і наскільки реально це здійснити під час війни, коли нові удари наносить Росія, як от і сьогодні? Безумовно, той рівень втрат і знищення інфраструктури, про які ми говоримо, це сотні мільярдів гривень, і відновлення потребуватиме десятків років. Але відновлення потрібно починати вже зараз, тому що це умови для проживання наших громадян в Україні, в територіальних громадах. А чим більше населення зараз виїде, тим складніше буде їх повертати, і щоб вони включалися в відновлення економіки, в відбудову нашої України, в навіть в певних випадках допомогу Збройним силам України. І, звичайно, є об'єкти інфраструктури, які в певний період можуть почекати відновлення. Це ремонт інколи доріг, можливо, ремонт якихось культурних об'єктів. Але об'єкти критичної інфраструктури вони чекати не можуть. Об'єкти, які забезпечують освіту для молоді, для студентів, для дітей дошкільного віку, їх теж можна відбудовувати вже зараз, але за новими стандартами, щоб вони мали укриття і щоб ними можна було користуватися навіть у період війни безпечно. І крім того, це певний меседж від наших міжнародних партнерів, що Україна впевнено йде до перемоги, що ми вже відновлюємо нашу інфраструктуру через віру в цю перемогу і створюємо передумови для стрімкого і економічного, і інституційного росту після перемоги. А стосовно перших кроків і що потрібно робити, щоб ці проекти розвивалися, то потрібно йти від стратегії і проєктів. І починати можна від рівня громад, адже саме на рівні громад, перш за все, помітні і наслідки війни, і результати після відновлення. Наприклад, всі ми бачили пошкоджений багатоповерховий будинок в Києві в перші дні війни. Він зараз відбудований, і фактично це є символом відбудови України. Тому рекомендація і центральній владі, і територіальним громадам готувати якісні стратегії відновлення, готувати якісні проекти, щоб мати що пропонувати і міжнародним фондам, і донорам, які зараз активно виділяють підтримку для України. І от сьогодні день почався з чергової ракетної атаки. Зараз редактор мені повідомив, що знову чергова тривога. І я звертаюся до всіх українців не нехтувати цими попередженнями, знайти укриття, берегти себе, знайти укриття і берегтися там. Сподіваюся, і ви зараз в безпечному місці, і ми можемо продовжити нашу розмову. А саме про форум, які сьогодні відбуваються у Києві, обговорюють відновлення України, такий черговий вияв української незламності. Розкажіть, що це за форум і для чого він? Щоб відновлення відбувалося ефективно, має бути консолідована позиція всіх заінтересованих сторін, і донори мають розуміти, а що потрібно громадам, що потрібно Україні. В тому числі, а національний уряд і громади теж мають розуміти, а які плани, наприклад, в центрального уряду, які будуть створюватися фонди, як громади можуть використовувати ці фонди для свого відновлення. Тому ось ця синергія різних рівнів і влади, і в тому числі міжнародних партнерів, дозволяє проводити краще планування. Тому що донори чи міжнародні партнери, вони ж не реагують
ситуативно. Зазвичай, коли кілька об'єктів зруйновано, вони під них включаються і відбудовують. Це ж теж процес довгострокового планування. Одні донори фокусуються на освітній інфраструктурі, інші хочуть підтримувати малий та середній бізнес, адже це теж гарантія сталого розвитку країни. І от щоб збалансувати ці інтереси, збалансувати очікування і можливості різних сторін, ми і проводимо цей форум, до якого доєдналися і посли міжнародних держав, і десятки мерів України, і також включалися представники уряду. І завдяки цьому ми очікуємо ще більш якісних проєктів і швидшого відновлення об'єктів критичної інфраструктури в період війни і подальше стратегічне відновлення в поствоєнний період. Ну і коли ми говоримо про відновлення, то мова йде не тільки про відновлення знищених інфраструктурних об'єктів. Крім того, що використовується теза «rebuild better», тобто відбудовувати краще, ніж було, також мова йде і про інституційне відновлення України, покращення функціонування державних інституцій, адже робота з міжнародними фондами, робота з фондами регіональної підтримки Європейського Союзу – це, перш за все, про прозорість і довіру між партнерами. Тому це можливість покращити і якість управління, і якість прийняття рішень, і якість менеджменту як в країні загалом, так і на рівні територіальних громад. І саме така комунікація, як на цьому форумі, знову ж таки дозволяє збалансувати очікування, потреби і намалювати певні часові рамки, коли що можна робити. Адже якщо відновлення займатиме десятки років, то рухатись потрібно крок за кроком. Я вже зрозуміла, що відновлення точно не те, що було, як було, а краще, ніж було. Але якщо ми говоримо, наприклад, про об'єкти, це і майданчик для відновлення застосування модернізації? Ті проекти, які ви вже маєте, розглядаєте, наскільки це враховано, наскільки це буде революційно? І основний аспект – сусідства позбутися ЗРФ, на жаль, географічно ми не можемо. Як в цьому контексті можна убезпечити себе, відновлюючи і модернізуючи нашу країну? Те, з чого я теж починав, ми повинні пріоритизувати, що ми відновлюємо. І коли робимо це відновлення в воєнний період, то, безумовно, всі об'єкти повинні відповідати критеріям безпеки. Тобто, володіти укриттям для тієї кількості осіб, яка безпосередньо перебуває в бої. Чи це школярі, чи це студенти, чи це об'єкти, чи це адміністративні об'єкти, де засідають органи влади, зараз безпека має бути на першому місці. Плюс, щоб влада могла функціонувати, щоб громадяни могли комфортно, наскільки це можливо, в діючих умовах проживати в своїх громадах, має бути відновлено водопостачання, електропостачання, теплопостачання. І це ті ключові напрямки, на які ми повинні спрямовувати ресурси вже зараз, поки йде також війна. Але в окремих випадках те, що ви говорите, відновлення дитячих майданчиків чи інших об'єктів, воно може бути доволі символічним, щоб показувати незламність українського народу. Зокрема, можемо навести приклад, коли в центрі Києва, в парк поруч з університетом Шевченка, прилетіли ракети, і буквально за один день все було відновлено. І це показує, що навіть в умовах війни українці готові далі розвиватися, громади далі виконують необхідні функції, і є належна підтримка від держави. Що ми теж бачили на прикладі швидкого відновлення деокупованих громад, як от Бучі, Ірпеня тощо. Ну і фактично те, що зараз відбувається в Херсонській області та в Харківській області. Хоча там все дещо складніше, оскільки значно більше обстріли, тим більше по тих самих об'єктах вони б'ють. Я вам, пане Василе, дуже дякую, що ви, попри тривогу, знайшли можливість з нами зв'язатися, за ваші розповідь, за ваші відповіді. Це був Василь Сегін, виконавчий директор мережі захисту національних інтересів АНТС.